Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Студентські роки – це одні з найбільш бурхливих років в нашому житті, але це також період, який визначає наше подальше життя. І знаєте, що в цьому періоді дуже легко загубитися, втратити орієнтири. Сьогодні ми будемо говорити на тему, як допомогти молодим людям не загубитися в цьому студентському вирі життя. У нас в гостях отець Юрій Остап'юк, який є голова релігійної місії «Центр студентського капеланства». Отче, вітаю вас. Вітаю вас. Дуже радий, що ми можемо з вами поспілкуватися на тему студентства. Взагалі, ця тема є для мене близька, бо я є викладач і зустрічаюся з студентами трошки в іншому форматі, ніж ви. І ми зможемо сьогодні подивитися на особу студента, на, можна сказати, на функцію студента в суспільстві з різних точок зору. Я думаю, що варто почати з такої теми, взагалі, а що таке центр студентського капеланства? Чим він займається, як він виник, яка його мета і місія? Дякую, найперше, за запрошення. Ось мені сьогодні дуже цінно бути тут і говорити про, як очільник Центру студентського капеланства. Є така ціла історія, я собі дозволю сказати, Центру студентського капеланства, тому що неофіційно, коли ще я навчався в Львівській духовній семінарії Святого Духа, в нас, що зараз є на Сихові, як ми говоримо так, то неофіційно з 2006 року зими. Так переказували мені, розказували так. Бо особисто я почав працювати за призначенням і декретом нашого митрополита і архієпископа Ігоря з 2013 року, з липня. Ось тому. Але з 2009 офіційно, як ціла структура, релігійна місія, Центр студентського капеланства почав діяти в офіційно з документацією, з печатками і з силою юридичною, можна сказати. Мета і ціль – це духовний супровід студента і також її або студентки, так, родину. Супровід родини, потреба релігійних різних потреб. І можна навіть більше сказати, що наше завдання – бути біля студента. І студента різного, з різних регіонів, різних областей, тому що чи Львівська політехніка, чи університет Івана Франка, ну, це великі університети міста Львова, шалено великі університети, і тому є різні студенти, тому наше завдання, як і гасло нашого студентського капеланства, як взагалі капеланство, це завжди поруч, бути поруч біля студента. І в моєму досвіді біля студента і її сім'ї, чи його сім'ї. Яку форму праці ви використовуєте зі студентами? Це якісь великі зустрічі, це відвідування гуртожитків, це особисті розмови. Що ви використовуєте і що є найбільш дієвим? За ці всі роки були різні підходи, як працювати студентом. Особливо, коли ми говоримо про Бога, про релігію, про традицію, про обряди і все, що пов'язане з церковним життям, про пізнання Бога також. Найперше, це і одна з найдієвіших форм – це є аудиторна зустріч. Коли ми маємо різні місця зустрічі, це може бути і в гуртожитки, це може бути в університеті, це може бути в різних інших у центрі міста Львова аудиторіях, де ми збираємо студентів на різні цікаві, глибинні, провокативні теми, щоб студенти, власне, закликати. Тому це один з методів, де ми збираємо, закликаємо, ми анонсуємо і робимо це стабільно, скажімо так. І один з таких проєктів є наш студ-день у навчальному році з другої половини вересня до другої половини травня навчального року. Робимо студ-день кожного четверга. Ну, ми трошки зараз переформатували, коли був кожного четверга, раз у місяць, але от маємо один з таких прикладів, як студ-день. Так і називається студ-день четверговий. Що ви робите на цьому студ-дні?
Знову ж, так за ті всі роки викласти, що саме робимо. Ми піднімаємо дуже різні цікаві запитання. Були різні етапи цього формування студня. На даному етапі ми запрошуємо різних цікавих людей. До прикладу, Грицака і подібних таких людей, важливих, які і творять історії, і пишуть історії, або творять Україну і показують, як це можна державотворити, так, будучи в молодому віці. Був період, коли ми, власне, кликали різних психотерапевтів, які мали свої блоки навчань, і кожен студент, який міг, наприклад, прийти, і кожна тема розглядалася окремо, були і різні вправи, і так далі, і так далі. Також цілі блоки по духовності теж вели, зачіпаючи сім'ю, зачіпаючи, не знаю, там, стосунки, зачіпаючи сексуальність, і так далі, і так далі. Воно трансформувалося, по-різному воно було. Від блоків навчань до тепер відомих людей, де би студенти могли почерпнути. І я особисто зараз дуже так глибоко переконуюся, що людина, яка є добрим творцем у своєму житті, приносить дуже багато користі для людей, для суспільства, для церкви, для держави. Так, і з ними цікаво контактувати, спілкуватися, як вони це все переживали, чому вони дійшли до того чи іншого якогось усвідомлення. І студентам це дуже-дуже-дуже кльово заходить. Надзвичайно дуже кльово заходить. Різні форми також літнього періоду чи зимового періоду. Літні – це переважно наші табори, ми ходимо в гори, робимо виїзні табори. В різний спосіб. Я кажу, що наш центр зв'язку капеланства стоїть на декілька стовпах. Це освітній, це духовний, я б навіть так сказав, духовний, освітній і волонтерський. Так, оцей. Бо маємо також при центрі зв'язку капеланства волонтерський простір «Добро», який з фактично 15-го року активно діє. Основна мета також освітній. Працюємо з дітьми з прифронтових ще тоді, а зараз деокупованих чи прифронтових, там, де можливо зараз заїхати, студентами їздимо і робимо різні заходи. У вас дуже широка діяльність, наскільки я чую. Хто вам допомагає? У мене є команда, я не один. Я є очільником прекрасних священників, наших молодих священників, які є капеланами наших університетів, чи в Львівській політехніці безпосередньо є я, але, до прикладу, імені Івана Франка, так, університет, є отець Мар'ян Масяковський, також є студентом, вчиться на психології, ось, чи лісотехнічного університету, різних наших великих університетів, ми маємо добру команду, яка складається з 7 священників, також є в нас працівники Мар'яни, медійники, які от творимо центр студентського капеланства, і кожен має конкретну зайнятість, конкретне завдання. Хтось відповідає за волонтерство, хтось відповідає за духовність, хтось відповідає за освітній процес для студентів, хтось відповідає за, скажімо, літній процес, так, табори і все, що пов'язане з літнім життям. Тому маю команду. Це не я один, зразу кажу, дорогі глядачі, не я один. Я думаю, що, можливо, студенти, які нас дивляться, їм також цікаво. І, напевно, у них виникає запитання, як вас знайти. Бо з свого особистого досвіду скажу, що я за останні роки не бачив, от просто мені не потрапляло в поле мого зору жодного оголошення, повідомлення про зустрічі студентського капеланства, принаймні в університеті Франка. Можливо, в інших університетах якось більше є інформації про це, але наша програма якраз покликана допомогти знайти, побудувати мости, знайти. То я думаю, буде дуже важливо для людей, які цим цікавляться, почути, де вас знайти, як з вами зустрітися. Ну, хочу наголосити на те, що є у Львові неймовірні два студентські храми. На території студмістечка Львівської політехніки по вулиці Лукаша. Там є студентський храм Блаженного священномученика Олексія Зарицького. І інший храм студентський також, це на території студмістечка Лісотехнічного університету, є храм рівноапостольного князя Володимира. Досить молоді храми, більше 10 років, трішки більше 10 років, що одному, що другому. Цього року, перепрошую, 15 років храму Олексія. Ось, але
зрештою, досить молоді, недавно збудовані. Якщо говорити мірками, так, можна нас там знайти. Також ми тісно співпрацюємо з проректорами, з профкомами, студентськими, викладацькими, де подаємо також різну інформацію. Багато чого організовується, спільних якихось проєктів. Це крім проще, так. Бо я знову своїм досвідом говорю наступне, що кожен університет – це як окрема країна. І тому ми дуже є гнучкі до співпраці з проректорами, так, чи з профкомами. Тому що це те, що є в Львівській політехніці, трошки по-іншому працюється, до прикладу, Івана Франка. Ось. Але я знаю, чому десь пролітає, тому що надзвичайно багато інформації. Я би не сказав, переснасичена інформація, десь воно постійно губиться. Але нас можна також знайти і в Інстаграмі, в соцмережах, так, чи в Фейсбуці. Також можна знайти капеланство інфо у розділі «Студентське капеланство». Ось, маємо спільний проєкт і цілий сайт студентського капеланства з іншими капеланствами, скажімо так. Тому можна писати, і багато пишуть студенти, викладачі, радяться, зустрічаємося. Так. І це також для нас, до речі, виклик, один з, як донести до студента. Бо оголошення чи ще щось не завжди воно діє, бо студенти сьогодні пролітають з дверей, з кімнат, в університетах залітають, вилітають, так, якщо можна сказати, слангом молодіжним. Тому одна з таких мостів, і дякую вам, що можу сьогодні говорити, власне, про студентське капеланство. Тому нас в університетах можна знайти. Це дуже добре. Отже, а скільки орієнтовно студентів приходить до вас на зустріч, або скільки у вашому полі? Я завжди кажу, я найбільшу парафію маю, напевно, міста Львові. В Львівській політехніці там є скільки 30 тисяч, найбільше 30. Але це, говорячи цифрами, небагато. На превеликий жаль. В залежності від подій, в залежності, що ми пропонуємо. Приходить. До прикладу, що вівторка зустрічі в кава з капеланом – це в середньому від 10 до 20 студентів, які стабільні, але хтось час від часу появляється новий, а потім відходить. Але ми не збираємо маси. Я колись трошки журився через це, бо хотілося, щоб багато студентів чуло, але оці малі аудиторії, вони дають більше доторкнутися до студента. Але студент, вони переказують, що таке студентське капеланство один одному, що це не якась секта, бо нас інколи батьки дивилися на нас як на якусь секту, тому що, до прикладу, хлопці вчилися в політехніці чи Франка, і тут на четвертому чи п'ятому курсі магістерці чи бакалаврів кажуть, ми хочемо йти в семінарію. Ну, щоб мали батьки подумати, коли він там мав бути, скажімо, ну, я так зараз... Тут у вас є такі випадки реальні, так? Є, звичайно, ми зараз маємо, і я ще... Привідкрию двері, ще будуть, тому... І є, які йдуть, дівчата йдуть в монастир. Тому, дивлячись на це, я розумію, що, можливо, і малі аудиторні процеси, вони дають свої результати. Та. Ось. Але бувало таке, що ми збирали на 100 дні, то само ж і 100 людей. Табори чи реколекції, так, також в різних формах, форматах працюємо. 50-60 їздили на реколекції. На сьогоднішній час це менше. Це може бути 20, 15, 30. В залежності. І я також і розумію студентів, тому що сьогодні сучасний студент має такі цікаві думки, що він має бути успішним вже, має мати свій перший мільйон, бути незалежним від батьків. І це запускає також свої процеси, що студенти багато сьогодні працюють. Колись ми бачили студентів, які їздять з сумками, та я це ще про це сам як студент Львівської семінарії застав. Але сьогодні не так. Я думаю, що не так. Принаймні, по моїх спостереженнях. Вони сьогодні працюють, субота, неділя. Переважно вони десь працюють, підпрацьовують і так далі. І також дивився це як на процес і позитивний процес. З вашого особистого досвіду, які основні
проблеми хвилюють студентів? Я маю на увазі як практичні, так і духовні. Це гарне від вас запитання, бо цих проблем основні, я би так... Батьки-діти, це переважно. Сепарація від батьків, так, автономія від батьків. Пошук себе, це, напевно, ядрове є. Тому що студент взагалі, це і природньо, що молода особа хоче шукати. Та, і ніколи навіть не знає, як, куди йти, ким бути. Так, часто міняє навчання, часто хоче кинути, особливо на третьому курсі, оці кризи, які переживають, що відчуття, так, що не там навчається, не цей факультет чи не цей інститут. Є по-різному. Але оце пошук себе, ким я хочу бути, що я хочу принести в своє життя, в державу, в світ. Війна також підняла дуже багато питань. Хто я, так, що я можу дати цій країні. Переосмислюється навіть, я би так сказав, цілий освітній процес. Для чого мені освіта? Також зустрічаюся з тим. Багато із знецінень, на превеликий жаль, коли ти говориш, що освіта і університети – це не лише про профільне знання, ким ти маєш бути. Так? Це про цілу вибудову світогляду, хто ти у цьому світі і для світу, скажімо так. В духовній сфері – це пошук Бога. Це питання добра, зла. Хто для мене Бог? Навіщо мені Бог? Навіщо мені церква, навіщо мені традиція і так далі. Тому ну, я так ядрово, центрово можу сказати, що такі питання дають. Та. Зустрічання, звичайно, хлопець, дівчина, подружжя, це вже ну, це фундамент, це база, як ми говоримо. Так, тому. Але є різні від них запити, якщо так можна в загальному, то я так оце назвав. Щоб ви порекомендували батькам, які мають студентів, як вони би могли найкраще допомогти своїм дітям адаптуватися і належно пройти цей період студентства? Які помилки зазвичай роблять батьки зі своєї сторони? Ой, рекомендувати не люблю, але можу підсвітити, скажу так. Я думаю, я як сам син, та й пригаду, зразу ви так говорите, а мені ось відсвічує, що мені було цінним від моїх батьків, але це про мене. Це те, що вони, мої батьки, не вмішувались в моє вже доросле студентське життя. Так, вони питалися, це добре, це про стосунок, це про цінність, там, де я навчаюся, так, і про наш стосунок з батьками. Але дозволити студенту, тобто доці чи сину вже бути дорослим. Бо ми всі говоримо, що такі вже доросле чи доросла, це так важливо, але оце доброї сепарації немає, на жаль. Другий – це бути біля різних переживань своєї дочки чи сина, не вирішувати за них те чи інше питання, той чи інший виклик. Ну, це батькам дуже складно. Коли ти... Так, я думаю, що так. Ну, спостерігаючи, я дуже люблю і ціную своїх батьків, але спостерігаючи за цими процесами, це важко. Звичайно, бо природньо так для це ж постійно мої діти. Вони ж самі без мене не можуть, не зможуть, так. Але довіритись, бо студенти це вже надзвичайно дорослі люди, мислячі люди, світоглядні, глибокі. В моєму досвіді. Uh-huh. Є різні, з різними бекграундами, з різними історіями. І не завжди радісними історіями, але це дуже дорослі і творчі люди. Творчі. Навіть це може бути на хімічному вчитися інституті етапу хімії, але це дуже творче пристосування до свого життя і до вирішення тих чи інших проблем. Тому дозволити їм бути дорослими, де їх можу підсвітити і не боятися довіритися. Чи будуть виклики? Так, будуть. Чи будуть помилятися діти? Там, безумовно, ми всі помиляємося. Але завдяки, я думаю, що мисляча особа, студент, який зробить помилку, із цієї помилки зробить висновок.
чим не школа. Як вам вдається вибудовувати комунікацію зі студентами? Тому що ми розуміємо, що в головах багатьох сучасних молодих людей є певний бар'єр перед особою священника, правда? От, як ви знайшли цей ключ, що, що ви можете говорити зі студентами, вони можуть відкриватися перед вами, можуть ділитися своїми труднощами, бо так виглядає, що ви знаєте про студентське життя не просто теоретично. Виглядає, що ви маєте це глибоке спілкування, ви розумієте їхні проблеми. Де є цей ключ у спілкуванні? Найперше, з чим я стикнувся, що вертикаль, я священник, ти мирянин, так, не діє і не діяло ніколи. За різні часи, напевно, нашої церкви. Моє спілкування особисте, ми так з отцями це часто проговорюємо, методи шукаємо, ми теж креативимо багато, що має бути спілкування горизонтальне. Він-він. Ти-ти. Це перше. Друге, ви бачите, що я сьогодні не в колорації, я сьогодні виглядаю як... Я себе врахую і вважаю молодим викладачем та або студентом. Та, і дуже багато студентів є в шоці, коли ви священник. Так, я священник. Бо я і вітаюся, якщо там ми йдемо в гуртожитки чи там на зустрічі. Привіт, привіт. Я дуже прошу, щоб студенти... Це їм складно. Хтось переходить, а хтось ні, говорити на ти, не на ви. Приймаю активну участь, якщо це, наприклад, літній період, який зараз навіть заходить, та, наприклад, в горах це неймовірно відкривається студенти, коли ти з ярмаком, наметах, приватрі, різні теми важкі, складні, цікаві, обговорюється, мандрується. Ну, постійно в своїм темпом, своїм, я би так не сказав, осмисленням, хто я, і розумію, що також як і священник, так, але усвідомлюючи, що я такий самий, як і ви, просто, можливо, доросліший, більше досвіду, та, але от, скажімо, оця близькість знімає бар'єри. Я пам'ятаю, ми ходили з йорданськими відвідуваними в гуртожитках політехніки. Це постійно є цього року, ура, вже і незважаючи, що був ковід, там війна, так, зараз ми переживаємо, але ми мали можливість піти, бо студенти були на місці. Це так радісно було, бо, на жаль, прийшовши ковід, ми це втратили традицію ходити. Це гарно зайти додому до них найперше. Хтось перший раз зустрічається з цією традицією йорданських відвідин, хтось навпаки чекає нас, бо знає, що, що як це. Як вони реагують на це? По-різному, власне. І це досить. Привіт, привіт. Як привіт? Слава Ісусу Христу. Слава це навіки. Це західних регіонів. Не із східних, із центральних. Та, по-різному. Добрий день, привіт. Це навіть якась стаття про мене вийшла. Я пам'ятаю, отець, який каже постійно привіт. Отець, привіт. Було таке, то вже давніше. Та. Власне, оце для мене особисто це знімає кордони. І ніхто не переходить межі, скажімо так. Бо розуміємо, повага до людини. От такий контакт вибудовується. Отже, я з радістю продовжую розмову, але, на жаль, час вже в нас практично вичерпаний. Я на завершення хочу вам просто подякувати за цю велику працю, яку ви робите зі студентами. Я думаю, що часто ця праця є непомітною, бо ми сіємо і не знаємо, як воно проросте, але я впевнений, що ті речі, які ви зробили в житті студентів, зокрема, своїм ставленням, таким людяним, відкритим, близьким, що воно обов'язково дасть плід в їхньому житті, нехай Бог вам допомагає, ваша команда нехай росте. Ну і будемо працювати над комунікацією, щоб більше студентів знало про вашу працю і могли брати участь. Дякую вам. Дорогі друзі, я сподіваюся, що ви сьогодні дізналися щось абсолютно нове для себе. Може, ви навіть і не підозрювали, що існує центр студентського капеланства. Якщо ви є студент або ваші діти є студентами, то обов'язково відвідайте зустрічі, побудуйте контакти, знайдіть цих людей, які працюють в центрі студентського капеланства. Я переконаний, що ви ніколи про це не пожалієте. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.